Кращі з кращих. Представники волейбольних команд Виноградівської, Батівської, Королівської та Кам'янської громад боролися у третьому етапі наймасштабнішого спортивного проєкту країни – пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги. Ми відкриваємо третій етап, районний етап всеукраїнських шкільних змагань пліч-опліч. Сьогодні ми починаємо. Взагалі в нашому етапі візьме участь близько 58 команд і більше 700 діточок. Проводитися буде декількох локацій. Команди всі являються переможцями другого етапу. Регіональним амбасадором проєкту став бронзовий призер чемпіонату світу 2023 з фристайлу, учасник Олімпійських ігор 2022 у Пекіні Олександр Окіпнюк. Спорт. Він завжди повинен бути. Я тільки за те, щоб дітки розвивалися і показували свою майстерність. І це не тільки в життєвих ситуаціях спорт він пригодиться. Це вони будуть долати свої труднощі, а спорт показує цю можливість. Проєкт «Пліч-опліч – всеукраїнські шкільні ліги» – це частина національно-патріотичного виховання. Адже спорт – це не лише про перемогу, це й про повагу, про дружбу та про можливості, каже пані Ярослава. Мета змагань – розвиток наших дітей, поширення здорового способу життя, залучення найбільшої кількості учнів шкіл, району, області, України до занять спортом. Ми дуже раді, що така велика кількість учнів долучилися до наймасштабніших шкільних змагань. Школярі кажуть, до змагань завзято готувалися, налаштовані тільки на перемогу. Хочеться пройти далі на територіальний етап, хочеться виграти. Командою багато, підтримка є, теж приїхали з нами підтримувати наші чирлідерші, що виграли. Надіємося, що виграємо і буде дуже цікаво. На територіальному етапі змагання в нас проходили цікаво, було багато команд. В принципі, в своїх можливостях ми були досить впевнені, тому що в нас дружня команда, ми підтримуємо один одного. І взагалі сподіваємося, що вдасться здобути якесь місце і на цьому етапі. За підсумками гри, у фіналі районного етапу гратимуть онотські та сасівські дівчата, а також боржавські і королівські юнаки.